Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео як логічне продовження відео ролику під назвою «Обережно сухофрукти», але сьогодні піде мова про тільки один різновид сухофруктів, який називається фінік. Ось такі фініки можна придбати практично в будь-якому магазині, супермаркеті, на ринках України та, я думаю, інших країн. Це, ну, скажімо так, дешевий варіант фініків. Фініки, які вартують там 20, 25, інколи 30 гривень, в залежності від того, де ви купуєте. Далі, що я хочу про фініки сказати. Для мене особисто фініки це все-таки залишається тема конячка, тому що я от з моменту зйомки відео «Обережно сухофрукти» цікавився якось так більш-менш цим питанням. І все-таки я не знайшов однозначної відповіді, як підготовлюють до процесу продавання фініки, як їх сушать. За тим, як говорять, за словами тих, хто продає отакі фініки дешевші, їх обробляють в цукровому сиропі. Як саме обробляють, поки що невідомо. Чи їх варять, чи просто замочують, чи це якась там технологія. Але точно я знаю, що ще обробляють їх діоксидом сірки, ці фініки. Взагалі вони, якби, особисто для мене зараз, це основне джерело чогось солодкого, ще є їм родзинки. Ось, цукру я практично виключив з раціону свого. В принципі, я їм, з'їдаю десь в день 100-150 грам, тому що я купляю, ну, принаймні, купляв до сьогоднішнього дня по 300-350 грам фініків, і їх собі там споживаю з горішками, з родзинками, які з часом роблю цукерки. До речі, відео на цукерки знаходиться внизу. Але на днях я був на ринку і там зняв. Так, я просто тут намагаюсь зменшити. Ось так, зум. Там придбав інші фініки. Ось такі в коробці, на якій пише фініки вищого сорта. Лора, без ГМО. Тут кемели намальовані, верблюди, тобто і фініки. Спочатку про такі звичайні фініки. Вони взагалі, мене вони влаштовують. Вони більш-менш якогось пристойного вигляду. До речі, бувають ось такі світлішого кольору і бувають темнішого. Різниця в тому, що світлі фініки, вони якісь такі більш суховатіші. Всередині у них ось таке от оболонка, така волокниста, світла. І світлі, світлого кольору зернята. А в темних фініках, ну це ж є такі вибрав, скажімо так, по презентабельному вигляду нормальний. От я розламав фінік один, ось такого темного кольору, він був такий розім'ятий. От у них всередині, зараз ще гляну, чи тут, чомусь темного кольору зернятко. Ну, тут світлого кольору. Ну, я так думаю, що це, можливо, інший сорт зерня темне, або під дією високої температури того ж самого сиропу отак от зернятко темніє. В принципі, я їх купую, їм, але от ще раз про цю коробку. На базарі придбав оці фініки. І всі продавці, які продають такі от фініки, божаться прямо, що це супер-пупер і на смак, і тому подібне. В принципі, я вирішив купити. Ціна такої коробки 700 грам. Вартує 20 гривень. Були 25, в деяких місцях продають, деяких 30. Ну, я купив спробувати. Коробка звичайна, картонна. Десь тут пише, фініки свіжі. Виробник Шабнам Сахара Іран. Ось є сайт, до речі, на сайті навіть не удосужився зайти. Потім зайду. 700 грам пише. Коробка звичайна, картонна. Всередині ще одна коробочка. А там в целофані складовані ось так от рядками. Ну, правда, це вже все, що залишилось. Отак один до одного лежать ці фініки. А тут було три ряди. Як ви бачите, по зовнішньому вигляду вони відрізняються. Вони якісь темні. Можливо, це інший сорт. Я не буду нічого говорити. По зовнішньому вигляду вони відрізняються. Ці темніші. А шкірка у них абсолютно нормальна, ціла. Вони дуже м'які. Я взяв, помив один фінік, щоб був чистий. Хочу вам продемонструвати. Ось такі вони всередині.
теж біла оболонка, світле зернятко. І на смак вони суттєво відрізняються від цих. У цих фініках вони такі солодкі. Навіть можна сказати, що все-таки, напевно, там є якийсь цукор. А ці фініки, от зараз я візьму в рот. Клас. Вони... По-перше, вони м'які. Солодкість не відчувається сильно. Така приємний смак. Солодкий, м'який такий солод. Ну, таке враження, що їх зірвали. От десь там зірвали вчора і сьогодні їх продали. Тобто свіжі. Смачні дійсно. Ну, от, дійсно, хто хоче попробувати справжнього фініка, пригостити дитину, як в якості там подарунку, або сам любить щось їсти, таке нормальне, корисне, свіже, купуйте. Правда, єдиний нюанс, який я потім вже побачив, коли досліджував коробку. На коробці є тут написано коротка інформація. Фінік. І в складі написано: діоксид сірки є 220 менше 0,01%. Тобто все-таки фініки обробляють діоксидом сірки для того, щоб вони були м'якші, для того, щоб вони зберігались краще, для того, щоб їх не їли ніякі шкідники. Тому я зробив висновок, що, на жаль, якихось заморських фруктів, сухофруктів, у нас абсолютно екологічно чистих, напевно, немає. Всі вони тим чи іншими якимись речами обробляються. І, на жаль, ми вимушені їсти отакі от чудові фініки, але з діоксидом сірки. Я, в принципі, особливо на це не заморачуюсь. Я все-таки продовжую їсти солодкі фініки. Вони мені смачні, але ну, не роблю з них такий наріжний камінь в моєму раціоні харчування, але як джерело солодко, в принципі, я їх надалі буду використовувати, тому що цукор я виключив повністю свого раціону. В принципі, це все, що я хотів коротенько розказати. Якщо ви любите фініки, то я вам все-таки рекомендую купувати з дорожчих ось такі класні фініки без цукру. Дійсно, вони на смак. Мені подобається, я надалі буду купувати, мені вони припали до душі. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Побачимось.